казки. Доброго і незвичайно прекрасного вечора усім тим, хто полюбляє казки, історії, байки, оповідки. В етері Корнієві казки, з вами я, їх ведучий, дядечко Корній. Багато народів живе у світі. Одні живуть далеко на півночі, другі на півдні, одні на сході, другі на заході. Але є місцини, про яких багато хто чув, але мало хто в них бував. Таких місць на мапі нашого світу стає дедалі менше. Але сьогодні ми зазирнемо на Балкани. Адже сьогоднішня історія, яка називається «І на силу знайдеться сила», походить із Сербії, самого серця Балкан. В одному селі жив собі парубок. Та був він такий сильний, що ото як вранці кине свою важку залізом ковану палицю в город, вона аж увечері на землю впаде. А що не знав ніякого ремесла, то худобу пас. І перед усіма вихвалявся, що його, мовляв, ніхто не подужує, він нікого не боїться. Аж якось, отак загордившись, він запитав у матері: «Скажи мені, люба матусю, хіба є ще хтось на білому світі сильніший за мене? Ти ж бачиш, як я легко шпурляю вгору важку залізом ковану палицю. Можу й дерева з корінням виривати». А мати посміхнулася та й каже йому: «Мій синку, ніколи не хвалися силою, бо в світі знайдуться люди, що й тебе за пояс заткнуть». «Не може такого бути!» – розсердився син і вирішив податися світом, щоб перевірити, чи справді таки хтось може побороти його. Довго йшов і дійшов до річки, широкої і повноводної. Ступив у воду глибоко, у брід не перейде. Коли бачить, на тому боці якісь люди метушаться, зерно перелопачують, він і гукнув до них, щоб вони показали, де тут міст чи якась інша переправа. Один чоловік з лопатою в руці підійшов до берега довідатися, що він хоче. «Перейти через річку мені треба», – відповів наш силач. Коли той чоловік почув таке, то простяг йому лопату, яка аж до другого берега сягнула, та й каже йому: «Сідай, перенесу!» Сів той силач на лопату, і чоловік переніс його на свій берег. Коли парубок підійшов до гурту людей, що перевіювали збіжжя на току, то побачив, що старий чоловік затис пальцем одну ніздрю і дме, а четверо молодих підкидають лопатами зерно. Здивувався силач та й питає їх, чому старий на обидві ніздрі не дме. А йому відповіли, що якби старший подув на обидві ніздрі, то вітер поніс би не тільки зерно разом з половою, а й їх усіх. Побачив силач, що потрапив поміж силачів, і захотів помірятися з ними силою. Та й розповів їм, чого він ото в світ подався. А один старий сліпий чоловік, як почув таке, то й каже йому: «Дай, ну, чоловічу руку, попробую, який ти дужий». Та люди, що працювали на току, порадили йому замість руки подати старому залізний держак лопати. Парубок так і зробив. Старий як натиснув пальцями на залізо, тож ямку в ньому видавив. «Еге, каже старий, ні в року є сили в тебе. Так ось тут щойно один розбійник забрав у старого, який віє зерно, дочку, а в цих людей сестру. Зроби добре діло, відбери її назад». Зрадів парубок, що нарешті трапилась нагода показати, на що він здатний, і швидше кинувся навздогінці за розбійником. Догнав його аж коло патоку. Дівчина сиділа край води, а розбійник, поклавши голову їй на коліна, спав. Прибіг силач і відразу розбійника кулаком у бік. «Ану, віддавай», – мовляв, «дівчину». Прокинувся розбійник. Думав спочатку, що то дівчина ненавмисне його пальцем торкнула. Аж дивиться, це якась проява до нього сікається. Як схопився він, та як засміливцем кинувся, а то й утікати. Коли ж назустріч йому чоловік іде, 12 повних возів причепив до пояса і тягне їх, ще й на дуду грає. Побачив силач того здоровила і до нього, мовляв: «Заховайте мене, бо он розбійник женеться за мною». А здоровило був чоловік добрий. Узяв нашого силача в жменю і запхав за пояс. І далі потяг повні вози дорогою, ще й на дуду грає. Аж тут і розбійник прибіг, заступив здоровилові дорогу,
і до нього. Мовляв, де той чоловік, який щойно тікав? Та який чоловік? Я нікого не бачив. Е, ні, бачив. Слово за слово та й завелися. Розбійник став погрожувати Здоровилові. Не таких, мовляв, ще бачив. Тоді Здоровило щиклем стукнув розбійника, і той покотився по землі. Не стало й видно його. Здоровило далі потяг вози, а просилача, якого за пояс заткнув, і байдуже йому. Увечері Здоровило притомився і хотів сісти, аж тут силач. Ой, чоловіче, обережно, не роздави мене. Здоровило дістав нашого силача за пояса і поставив на землю. Парубок сяк-так подякував своєму рятівникові і скоріше засоромлений подався додому. З того часу він уже ніколи більше не хвалився своєю силою. На кожного силача знайдеться ще сильніший. На кожного хитромудрого ще хитріший і мудріший. Про це знають всі, навіть на Балканах, тим паче у нас, в Україні. Я бажаю вам, мої справжні силачі і розумники з розумницями, теплих і казкових снів. Адже відомо, що сон поновлює сили. І завтра вранці ви в повноті будете готові зустріти новий день, сповнений пригод і всіляких радощів. Ну, добраніч. Почуємось і побачимось наступним разом.